Вашингтон погодився із Лондоном. Лише Кремль мав мотиви, засоби для хіматаки у Солсбері. Протестувальники в Єревані взяли в облогу будинок уряду. Поліція погрожує застосувати зброю. Сакурова столиця України. В Ужгороді черги заради селфі на тлі квітучих дерев. Ці та інші матеріали зараз у випуску. В ефірі новини. Говоримо про першу половину четверга. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. 268 голосів за. Верховна Рада підтримала звернення до Вселенського патріарха Варфоломія про створення помісної автокефальної Української православної церкви. Позицію українського парламенту Петро Порошенко сьогодні пообіцяв передати Вселенському патріархові. Йдеться про наше остаточне унезалежнення від Москви. Шановні, тут не лише релігія, тут геополітика. І для мене це справа утвердження незалежної помісної церкви такої ж ваги, як здобуті безвіз, угода про асоціацію з Євросоюзом. Це питання національної безпеки і нашої оборони цій гібридній війні, бо Кремль розглядає російську церкву як один із ключових інструментів впливу на Україну. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти атакували позиції військовиків 50 разів. На багатьох ділянках ворог і надалі застосовує міномети. Уздовж всієї лінії розмежування бойовики стріляють із гранатометів та кулеметів. Сьогодні в зоні бойових дій майже 10 ворожих обстрілів. Одного бійця поранено, повідомили у штабі АТО. Кульові поранення унаслідок обстрілів бойовиків дістав житель селища Новгородське на Донеччині. Куля влучила в пенсіонера на подвір'ї його будинку. Однією з найгарячіших точок залишається також Зайцеве. Найманці гатять із заборонених видів зброї по житлових масивах. Докладніше про ситуацію на цій ділянці Ігор Левинок. До півгодини часу працювали два стволи. Тому що практично одночасно два приходи приходило. Глибочезні вирви, розбомблені хати, посічені осколками дерева. По селищу Зайцева окупанти вдарили із заборонених калібрів. Снаряди вибухали в жилому масиві. Лише дивом ніхто з людей не постраждав. Якщо ви повернете камеру, от, видно, бачите, оброблені грядки, городи. То... Там хата, люди живуть. Так, хата, люди живуть. Ну, тут бачите хата. Люди живуть. У позиції наших підрозділів є за лінією жилої зони, а вони стріляють прямо по селу. За дві доби ворог випустив по Зайцевому близько 6 десятків снарядів калібром 122 та 152 міліметри. Пенсіонерка Клавдія Михайлівна каже, дві ночі не виходила з підвалу, бо навколо усе гриміло. Земля здригалася від вибухів. По мирному населенню. От і все. Так що хорошо все йде у нас. Виживемо, дай Бог. А не виживемо, що ж тепер будемо робити? Мешканці селища розповідають, востаннє бойовики їх так обстрілювали рік тому. Десь почало второго, як почали бити. Часов до 7 вони бомбили. З першого по Жованки, а потім вже слышно, що там подальше відходять. Це видно, Бахмутку вже почали бити. Дуже сильно. Російські найманці по селищу били фугасними снарядами, аби завдати якомога більше руйнувань. Приблизно 1,5 метра в діаметрі і метр, як мінімум, пішло вниз, незважаючи на бетон. Фугасний снаряд без осколків. Тобто він направлений на те, щоб знищити споруду своєю вибуховою енергією. Бойовище у Зайцевому не стихало і вдень. Ворог обстрілював українські позиції. Наші солдати остерігаються, у бойовиків відбулася ротація. Приїхали хлопці, які, скажімо так, відпочили добре, і от вони зараз готові до активних бойових дій. З Донецької області Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Ситуація довкола Донецької фільтрувальної станції інсценована ватажками окупаційних адміністрацій, так заявили у штабі АТО. Українська сторона готова надати всі гарантії безпеки для відновлення роботи станції та закликала міжнародні організації сприяти у вирішенні проблеми. Інакше це спровокує гуманітарні наслідки для кількох сотень тисяч мешканців регіону. Нагадаю, роботу на об'єкті зупинили напередодні через обстріл бойовиками автобуса з працівниками станції. Було поранено 5 людей.
І на ситуацію з Донецькою фільтрувальною станцією відреагували навіть у Білому домі. Держдеп закликав обидві сторони відвести війська від об'єкта. І водночас Вашингтон наголосив, що саме Росія відповідальна за погіршення гуманітарної ситуації на сході України. І ще одну офіційну заяву поширив Держдеп США. Вашингтон прямо звинуватив Москву у хімічній атаці у британському Солсбері. У заяві, зокрема, йдеться, що, цитую, тільки уряд Росії має мотиви, а також засоби і досвід проведення схожих нападів. Мовляв, Кремль у будь-якому разі несе відповідальність або за пряме застосування отрути, або ж за неспроможність убезпечити свої запаси цієї речовини. Ну а через те, що Росія постійно заперечує свою провину, США закликають інші країни та міжнародні організації створити єдиний фронт боротьби із використанням хімічної зброї, аби це не стало постійним явищем у світі. Організації з заборони хімічної зброї вирішили відкласти початок розслідування щодо хім-атаки у Сирійській думі 7 квітня через несприятливу ситуацію з безпекою. За словами її директора Ахмета Узюмджу, інспектори місії потрапили під обстріли. Хто саме відкрив вогонь, Узюмджу не зазначив. Водночас наголосив, що дозволить розслідування лише за умов безпеки для інспекторів та надання їм безперешкодного доступу до потрібних місць. Експерти організації прибули до Дамаска 14 квітня, але у Думу їх пустили лише за 4 дні. Західні країни звинуватили сирійський уряд та Росію, яка його підтримує, у навмисному затягуванні розслідування. У Москві усі закиди спростовують. Сполучені Штати хочуть створити у Сирії арабські стабілізаційні сили. Таку кампанію, за даними телеканалу CNN, просувають новий радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон і кандидат на посаду державного секретаря США Майкл Помпео. З-поміж інших арабських держав планують залучити Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт і Єгипет. Сили арабської коаліції мають, зокрема, замінити американський контингент у Сирії та підтримувати стабільність на Близькому Сході після остаточного розгрому ІДІЛ. Продовжуємо випуск. Чергову групу агентів російських спецслужб викрили співробітники СБУ. Четверо завербованих луганчан збирали інформацію про переміщення українських військ та фотографували будівлі правоохоронних відомств. Отримані дані зловмисники планували використати при підготовці терактів та замахів на життя українських посадовців. У Кропивницькому на хабарі затримали інспектора патрульної поліції. Лейтенант вимагав 6 тисяч гривень у місцевого мешканця. Натомість пропонував допомогти уникнути покарання за кермування автівкою у нетверезому стані. Гроші водій переказав на банківську картку родича правоохоронця. Затримали поліцейського, співробітники СБУ. Щойно той зняв готівку в банкоматі. Слідчі відкрили кримінальне провадження і перевіряють усю діяльність патрульного. Бунт фермерів на Одещині. Обурення аграріїв викликала хвиля розбійних нападів, яка прокотилася областю. Підприємці скаржаться на бездіяльність правоохоронців, які занадто мляво ведуть розслідування, хоча кількість таких злочинів за останній рік стрімко зросла. Більше розкажуть наші кореспонденти. Фермери Ширяївського району розповідають, напади відбуваються за одним сценарієм. У вечірню пору до їхніх осель вриваються бандити у масках. Господарів зв'язують, жорстоко б'ють, вимагають віддати заощадження. За останній рік відбулося вже близько 10 таких пограбувань. Душили, пістолетом били по голові. Це ізвірі, це не люди. Значить, вони нас катували десь більше часу. Чаша терпіння переповнилася після випадку в селі Ярмашівка. Бандити напали на будинок місцевого фермера. Той встиг покликати на допомогу колег. І один з них, Геннадій Гладик, погнався на своєму автомобілі за машиною злочинців. Ті відстрілювалися з рушниці, поки не врізалися в дерево. Геннадій показує, одна з таких куль для нього могла стати фатальною. Це картечка, яких можна диких кабанів бити. Поліція затримала двох підозрюваних, а днями Геннадій дізнався, кримінальне провадження про розстріл його машини закрите у зв'язку з тим, що не встановлено розмір збитків, завданих автомобілю. Чоловік упевнений, справу хочуть зам'яти, щоб вигородити нальотчиків. Я, виходить, зробив роботу міліції, поліції,
Полиция сейчас тут гласить о том, что не хватает якогось там ущерба. А может, мне лучше, пускай бы убили уже там, чтобы не надо было и ущерба. До обурених фермерів вийшли слідчі. Пояснює, кримінальне провадження вже відновлено. Тепер його розслідують за жорсткішою статтею, аніж псування чужого майна. Загроза життю та безпеці громадян, які перебували в автомобілі, також буде при цьому враховуватися. Справу вже перекваліфікували, підтверджує місцевий прокурор. Епізод з розстрілом машини тепер розцінюється як псування майна особи, яка виконує громадський обов'язок. Максимальне покарання за цією статтею – 12 років в'язниці. Дії злочинців направлялись в першу чергу на майно для того, щоб його знешкодити. Ну, тобто, щоб людина не змогла переслідувати їх. А ось Геннадій має намір домогтися, щоб справу розглядали за статтею «Замах на вбивство». Даніл Снісер, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал «Інтер». Два десятки артилерійських снарядів знайшли поблизу стадіону «Арена Львів». Рятувальники повідомили, ймовірно, це боєприпаси часів Другої світової. На небезпечну знахідку під час прогулянки натрапив місцевий житель. ДСНСники вилучили артснаряди та відправили їх на знешкодження. Кілька об'єктів Чорнобильської зони відчуження можуть стати світовою спадщиною. Вартими увічнення в Україні вважають, зокрема, місто Прип'ять, секретний комплекс «Чорнобиль-2» і радіаційний «Рудий ліс». Тож планують подати заявку до ЮНЕСКО. Напередодні 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи на закритих об'єктах побувала Поліна Спасенко. Село Копачі – одне з найближчих до Чорнобильської АЕС. Навесні 86-го тут мешкало більше тисячі людей. Тепер з усіх будівель всього дві – пошта і дитсадок. Людські оселі після вибуху зруйнували і закопали. Сподівалися знищити сліди радіації. Це категорично не рекомендується, м'яко кажучи. Тому що при радіаційних і хімічних аваріях одне з перших завдань – це залишити чистими джерела питної води. Улітку 86-го Сергій Мирний командував взводом радіаційної розвідки. Чорнобильську зону об'їздив уздовж і впоперек. Нині ж організовує сюди екскурсії. Те, що я особисто тут міряв влітку 86-го року, підкреслю влітку, а не зразу після вибуху, було в тисячу разів більше. І ржавий метал, і рештки бетону. Непримітну, на перший погляд, місцину в зоні вважають однією з найбільш знакових. Сюди сотні вантажівок звозили бетон для будівництва саркофага над четвертим реактором. Далі цієї межі машини їхати уже не могли, щоб не потрапляти в епіцентр радіаційного забруднення. Це місце називається ПУСО – пункт спеціальної обробки. Сюди заїжджали машини і тут їх відмивали від радіації. Таких пунктів на шляху від Чорнобиля кілька. Техніка, яка працювала у зоні ураження, мала пройти їх всі, щоб максимально знизити рівень радіоактивного забруднення. Важко повірити, але зараз доза радіації за один день тут у 160 разів менша за одну флюорографію. Прибывать здесь по стандартным маршрутам, в принципе, безопасно. Средний возраст, ну, скажем, по смертности, возьмем самоселов здесь, это 75-80 лет, в то время как в среднем по всей Украине это 60-65. Минулоріч на покинуті домівки і уражені радіацією ліси приїхали подивитися близько 50 тисяч туристів. Та їх могло б бути значно більше, переконані в Українському нацкомітеті Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць. Зараз є ідея подати попередню заявку на внесення об'єктів Чорнобильської зони до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Є два постулати ЮНЕСКО – це збереження цих об'єктів, а з другого боку це розвиток. Будуються відповідні меморіали, будуються відповідні музеї. Розвиток в тому, що іде відповідний для ЮНЕСКО дуже важливий розголос, іде відповідний туризм. Дослідники Чорнобильської зони та історики переконані, зона відчуження має здобути статус світової спадщини рівня Аушвіца та Хіросіми. Втім, на це піде не один рік. Для порівняння, щоб до списку ЮНЕСКО потрапив Херсонес, знадобилося майже два десятиріччя. Поліна Спасенко, Андрій Ярховий, новини, телеканал «Інтер». Допомогти тим, хто не має змоги купити вбрання для випускного, вирішили столичні волонтери. Для цього започаткували соціальний флешмоб, де кожен охочий може подарувати святкову сукню або костюм вихованцям дитячих будинків і переселенцям. Більше знає Юлія Касян.
Уже четвертий рік поспіль Аня та Настя живуть у санаторії поблизу Житомира. Дівчата – переселенки з Донбасу. Цьогоріч обидві закінчують школу. Випускного, звісно, так, жду. Ну, я завжди думала, що це буде щось таке шикарне, таке, ну, я хочу бути дуже красивою. Якщо Аня фантазує про гарну сукню, то Настя мріє, бодай, потрапити на шкільний бал. Адже в свої 17, окрім того, що ходити на уроки, працює на заводі нічним сторожем. Ще залежить, як я буду працювати. Головне, щоб була можливість просто попасть навіть туди, навіть в простому якомусь легкому платі. І легку сукню, і більш вишукане вечірнє вбрання дівчатам привезли волонтери. Благодійники ось уже другий рік збирають святковий одяг для випускників, яким придбати його не по кишені. Вирішили влаштувати і приєднати до доброї справи всіх українців. Сподіваємося, що вдягнемо випускників не лише з дитячих будинків, а й з інтернатів, з малозабезпечених родин або з багатодітних родин. Окрім одягу, небайдужі люди допомагають випускникам ще й взуттям та аксесуарами. Дівчата з цікавістю розглядають подарунки і зізнаються, таких сюрпризів не очікували. Ну, думаю, ну класно, що є можливість, що люди допоможуть, і не треба тратити гроші, якщо є якісь перспективи получше, тобто там в сім'ю вложити чи ще щось. Посилки з одягом організатори акції почали отримувати ще за 3 дні до її старту. Минулоріч зібрали більше 1000 суконь. Цього року планують більше. Складнощі виникають здебільшого з одягом для хлопців. Чоловічим вбранням, звичайно, важче, тому що чоловіки все-таки носять до останнього, але шлють також рубашки, брюки. Долучитися до соціального флешмобу може кожен охочий до 30 квітня, після чого всі зібрані речі волонтери передадуть випускникам. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Далі у випуску новини з-за кордону. Протести у Вірменії не припиняються. Демонстранти заблокували одну з урядових будівель у Єревані. Правоохоронці відтягували їх звідти силу міць. Кілька активістів затримали. Серед них і лідера опозиційного руху Нікола Пашиняна. Однак пізніше його відпустили через депутатську недоторканність. Нагадаю, напередодні під час протестної ходи в столиці заарештували понад 80 осіб. 30 відпустили після складання протоколів. У місті Гюмрі зачинили навчальні заклади, щоб студентів і школярів не агітували виходити на демонстрації. Організатори протестів по всій країні – опозиційні партії. Вони виступають проти нового прем'єра Сержа Сарксяна. Сарксян був президентом країни 2 терміни з 2008-го, а 2 дні тому парламент обрав його очільником уряду. Вірменія нещодавно перейшла від президентської до парламентської форми правління, тож саме прем'єр фактично керуватиме державою. У Туреччині навпаки, уся влада перейде до президента, а посада прем'єра взагалі зникне. Там теж міняють форму правління, але вже з парламентської на президентську. Референдум відбувся ще рік тому, і тепер глава держави Реджеп Таїп Ердоган хоче якнайшвидше втілити його результати у життя. Для цього оголосив дострокові вибори. І президента, і парламент обиратимуть уже 24 червня, тобто на 1,5 року раніше. Ердоган запевняє, це допоможе подолати політичну невизначеність після невдалої спроби перевороту 16-го року. Зміна форми правління зараз критично необхідна. Нам потрібно ухвалювати важливі рішення і виконувати їх. Ми обговорили пропозиції дострокових виборів з відповідними структурами і, зважаючи на реалії сьогодення, погодилися їх затвердити. У Польщі сьогодні вшановують пам'ять жертв повстання у Варшавському гетто. 75 років тому його мешканці вступили в нерівну боротьбу з нацистами, коли ті хотіли депортувати їх. Оборонялися майже місяць, утім 16 травня німці остаточно придушили повстання. Близько 7 тисяч євреїв загинули у боях, і інших жителів гетто, а це понад 56 тисяч людей, відправили у концтабори. Інсталяція пам'яті солдатів, що загинули у Першій світовій, розпочала подорож містами Британії. Із лондонського Тауера монумент під назвою «Скривавлені землі і Червоні моря» перемістився у графство Гемпшир до королівської фортеці Форт Нельсон. Саме там під час Першої світової розміщували солдатів, яких відправляли на Західний фронт. Інсталяцію з червоних маків зберігають у Тауері вже 4 роки. Її встановили до століття початку війни.
Кінець епохи Кастро. На Кубі розпочала роботу Національна асамблея, яка обере наступника чинного президента Рауля Кастро. Голосують таємно, за кілька днів оголосять результати. Найімовірніший претендент – це перший віце-президент Мігель Діас-Канель. Він наразі єдиний кандидат. Тож після голосування країну уперше за майже 6 десятиліть очолить не член родини Кастро. Утім, експерти зазначають, що Рауль зберігатиме вплив на політику керівної компартії. У Росії створять відомство для боротьби з санкціями. І з такою пропозицією до прем'єра країни звернувся голова спілки промисловців та підприємців Олександр Шохін. Нова установа має відстежувати ситуацію та визначати, якої підтримки потребує той чи інший господарський суб'єкт. Раніше Кремль неодноразово заявляв, що західні санкції ані трохи не впливають на Росію, а якщо і впливають, то це, мовляв, їй лише на користь. Нове життя для пластикових пляшок і відер вигадали польські музиканти. Перетворили їх на інструменти. Що з цього вийшло і як торують собі шлях до великої сцени юні екологи – дивіться далі. Як непотріб перетворити на мистецтво, знають ці хлопці з Кракова. Замість купувати інструменти, вони самі майструють їх з того, що зазвичай опиняється на смітнику. Сім років тому хлопці починали з двома гітарами з порожніх бутлів. Тепер у їхньому арсеналі 50 інструментів. Роблять їх із відер, бляшанок, велосипедних деталей, меблів і комп'ютерних запчастин. Клавесин змайстрували з дверей від шафи. Струни до клавіш прикріпили за допомогою зубців від гребінця. Для більш об'ємного звуку прикріпили установку із пластикових пляшок. Остання розробка – ксилофон із пластикових трубок. Спершу люди не вірять, думають, що ми диваки, циркачі якісь. Але це лише доки ми не почнемо грати, коли лунають перші звуки, усі сумніви розвіються. Учасники екогурту кажуть, фанати їх люблять передусім за інструменти, на яких вони грають. І часто цікавляться, як самим зробити, приміром, гітару з підручних матеріалів. Але музиканти застерігають, це непросто. Треба знати і акустику, і фізику, і розумітися на електроніці. Бо їхній барабан, до прикладу, це цілий механізм. Звичайно, це не ідеальні інструменти, але це ще крутіше, бо ми можемо грати на тому, що й змайстрували самі. І людям цікаво, коли вони розуміють, що власноруч можуть зробити інструмент і грати на ньому. У репертуарі хлопців безліч жанрів – рок, джаз, блюз і навіть техно. Виступають на фестивалях, мають і власні концерти. У 2012-му незвичайні виконавці дійшли до фіналу загальнонаціонального шоу «Маємо талант». Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Китобої повертаються. Ісландська компанія після дворічної перерви знову почала полювати на китів-фінвалів. У 2014-му китобої згорнули діяльність, бо Японія, їхній єдиний ринок збуту, обмежила імпорт китового м'яса. А тепер, кажуть представники фірми, ринок відкрили. До того ж, планують співпрацювати з ученими-медиками, аби виробляти ліки з м'яса найбільших ссавців. По всій країні китобійним промислом займаються лише дві компанії – у світі тільки Ісландія та Норвегія офіційно полюють на китів, незважаючи на протести захисників тварин. На Закарпатті розпочався сакуровий бум. Дерева розквітли одразу у кількох містах області – Мукачеві, Хусті та Виноградові. Туристи все ж переважно їдуть до Ужгорода, де перші сакури в Україні ростуть із 30-х років минулого століття. Найстаріші сакури Ужгорода ростуть у центрі міста серед історичної архітектури. Їх висадили у 30-х роках минулого століття, коли область ще була у складі Чехословаччини. Леся і Людмила спеціально моніторили інтернет, аби не прогавити час цвітіння дерев. Вирішили скористатись моментом, тому що минулого року ми попали, коли вони вже опали. І це трошки був не той ефект. Цього разу набагато гарніше. Завораживающе. Я дуже люблю цвіти, але ми любимо цвіти, тому це красиве зрелище. Дуже радується, дуже приємно, що в Україні є така красота. У час цвітіння сакур у місті тисячі туристів. Вони їдуть звідусіль. Інколи, щоб сфотографуватися біля розквітлого дерева, доводиться вистояти чергу. Та гості не нарікають. Просто краса неймовірна. То дуже класно, що можна поїхати прийняно недалеко вдома в Україні, побачити таку красу квітучу. Насправді нічого подібного досі не бачив і мені дуже подобається. Я насправді дуже відпочиваю, все дуже круто. Ужгородські сакури – дерева декоративні. Живуть вони максимум 80 років.
старі поступово починають вирубувати. Фахівці кажуть, що роблять це непродумано, і місто може втратити статус сакурової столиці. Останні роки в Ужгороді є така конфліктна ситуація, коли є дуже старі дерева, так буквально там 80-річні дерева, так, і з ними треба щось робити. На нашу думку, це варто робити послідовно, так, можливо, так, да, що через кожне п'яте дерево, да, можливо, а не суцільну вирубку, яка була зроблена на вулиці Довженка, і це насправді для нас це є злочином проти туризму. У мерії кажуть, старі дерева мусять вирубувати. Цього, мовляв, вимагає законодавство. Була залучена громадськість, і всі бачили, що було, що вирізалось. За минулий рік осінню було вирізано всього-навсього 12 сакур старих, трухлявих. Натомість було висаджено коло 100 сакур в цьому мікрорайоні Галагу. Загалом під вирубування потраплять 200 старих сакур. У мерії переконують, іміджу Ужгорода це не загрожує, бо в місті росте майже 5 тисяч цих дерев. Олена Кагал, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер Ужгород». І це наразі всі повідомлення, які маємо для вас. Наступного разу ми побачимося о 17:40 і поговоримо про події четверга в цілому. На все добре.